Запись я включаю. Дивіться, у нас сьогодні що, п'ятий тиждень ваших занять з комп'ютерного зору, з машинного навчання. Знову ж таки, нагадаю, що працюєте над домашками, хто не працює, то працює над власним проєктом, затвердив. Скоро будуть проміжні чекпоінти. Я думаю, десь ближче до кінця жовтня перший чекпоінт для команд, які працюють, і другий чекпоінт. Ну, як чекпоінт, це просто покажете, що у вас є, максимально чесно, без зайвих прикрашань і так далі, що зробили, над чим працювали, які є блокери, можливо, і так далі. Хто що робив, умовно кажучи, які результати, можливо, є. Другий чекпоінт буде десь на початку листопада, я думаю, в числах 10-х, можливо. Також знову ж засінкаємося коротко з кожною командою, обговоримо і все. В кінці ближче до відповідно іспиту. У вас іспит з цих двох дисциплін в комп'ютерному зорі і в ML. Ближче до іспиту вже презентуєте фінально свої рішення, якісь підхоли, як взагалі проходила розробка моделей, на що звертали увагу, що змогли пофіксити, можливо, що не змогли, і так далі. Це так, коротке організаційне інтро. Що на сьогодні з приводу лекції? Ми будемо розглядати Object Detection у другу частину. Ми поговоримо про MIP-метрику більш детально, поговоримо про Precision Recall, як це рахувати. Подивимося на спеціальні use case задач. Перед цим тільки скажу про те, як почати, що є запис попередньої лекції від мене також. Навіть пані Надії, це єдина лекція, яку я прочитав минулого року з комп'ютерного зору. Тут запис і практичне. Також є, якщо треба, але ну, ми відповідно все проведемо в новому форматі, також тому не проблема. Окремо це посилання, це відосик від пані Надії про те, як рахувати ще раз окремо такий невеличкий сніпет, снапшот, як рахувати MAP, ну, щоб на розуміння, скажімо, більше. В принципі, це все, можемо починати з лекцією. Давайте подивимося, що у нас тут є. Так, Previsioн, друга частина. Швиденько зробимо рекап і якби згадаємо, з чим бореться ця задача, що вона намагається вирішити, що насправді в нас є певна кількість класів, яку ми хочемо розрізнити і виділити в прямокутних на картинці або на відео, в прямому часі, в реальному часі. І, власне, це може бути будь-що. Це може бути абсолютно різні варіації всередині класу, інтракласу варіація, позакласу, екстракласу варіація. І для цього да, використовуються різні архітектури, різні підходи, різні обжект-детектори, такі як one-stage-детектори, two-stage-детектори. Наприклад, one-stage найяскравіший – це YOLO. Two-stage-детектори найвідоміші – це там Faster CNN, Masker CNN і так далі. Для цього, відповідно, були, звісно ж, нагадаю, і класичні методи комп'ютерного зору для детекції, просто детектори, які знаходять handcrafted фічі, Hawk, Sift, DPM, Viola Jones. От, але згодом це все замінилося і досить вчасно і влучно саме Deep Learning, за підходом, в основі якого лежать згорткові нейронні мережі. Також дивилися з вами дуже коротко на датасети, які найчастіше використовуються для бенчмаркінгу цієї задачі. Це і Pascal Walk, де присутня чітка рамка, ну, відповідно, так вона залейблена і там лейбл класу. Це і ImageNet-івський detection track. ImageNet, нагадаю, найбільший датасет, який був свого часу в такий large-scale image recognition. Там була задача класифікації, підна задача детекції. Задача детекції виглядає наступним чином, що є просто колір блендінбокса, і кожен колір відповідає якомусь класу. Ну, там є ще MS-COCO, відповідно. Датасет, який одночасно має не лише саме бокси, не лише прямокутники з чотирма координатами і там, класом, також має маски. Маски об'єкта, який нам цікавий. Це вже більше для задачі сегментації, для задачі семантичної, або інстанс сегментації знаходження маски регресії пікселів до якогось певного окремого об'єкту на картинці. Ну, там ще є Open Images, відповідно, там ще такі челенджні штуки, як бачите, там багато є оверлапів, але да, виглядає досить цікаво. Також ми з вами трошечки дивилися на метрику основну на цій задачі, це Average Precision, ну, або ж
мій Average Precision, середина по всім класам. Average Precision фокусується як безпосередньо основні дві метрики для класифікації, якщо ми говоримо з точки зору статистичного підходу, це Precision, мінімізація помилки першого типу, false positives, і це recall, мінімізація помилки другого типу, це false negatives. Між ними є певний баланс, і, в принципі, якщо взагалі ці дві метрики заплотити на графіку одна проти одної, ну, тобто на різних осях, ми отримаємо Precision Recall Curve, щось схоже на те, що ми маємо тут, але не зовсім, ну, не зовсім так гарно видно, принаймні, як зладжені кути відсутні, просто тому що мало семплів. Ну, і рахується, власне, Average Precision рахується якраз під різними Precision, ну, типу, під усередненими результатами детекції для Precision і для Recall. Mean Average Precision, знову ж таки, це той самий Average Precision, такий графік, який будується, мовно кажучи, там, ну, для кожного окремого індивідуального класу. Береться враховується для кожного класу, да? А потім усереднюється по кількості класів. Тобто ми просумуємо всі абсолютно Average Precision, поділимо на кількість класів, да? N, і отримаємо Mean Average Precision. Тож ми з вами згадували Intersectional Reunion, це метрика ключова, ну, альтернативна її назва це Jaccard Index, індекс Jaccard, по суті, рахує те, наскільки гарно співпадає наш передбачений нами, згенерований нами prediction якогось об'єкту з його дійсним bounding боксом. Тобто у нас є два bounding бокси, ми рахуємо їх перетин, як бачите, intersection, да? Ділимо його на Union, зелененьку зону, да, кажучи. Intersection over Union, відповідно, нас дозволить просто рахувати метрику. І дивимося, що у нас виходить, яка частина співвідношення площі окупована intersection. Тобто, якщо intersection у нас достатньо хороший, наприклад, більше рівно, ніж 0,5, чи більше, ніж 0,5. 0,5, нагадаю, це стандартний threshold для того, щоб зрозуміти, скільки, ну, тобто, наскільки базово гарно підібраний bounding box, відповідно, ну, ground truth, тобто повністю ну, оригінально правильного лейблу. Якщо там IOU у нас, IOU у нас менше ніж 0,5, зазвичай ми вважаємо, що цей бокс взагалі не описує гарний об'єкт, да, не те, що некоректно його знаходить, або взагалі десь там false positive, false negative, ми його відкидаємо, робимо discard. Таким чином, да, 0,5 IOU – це така де-факто стандартна метрика для object detection. Це, в принципі, єдине, що скажу, значить, це буде далі, да, все, якраз супер. Можна рахувати 0 по 0,5 трешхолду, наприклад. Ну, так да, ці картинки хоча б там на 60% наді, тоді хорошо. Але для більш такого ускладнення задачі і створення більш складних моделей, які гарно роблять локалізацію на картинці, детекцію, да? Створюють просто кращу, більш складну межу. Цей трешхолд піднімають там до 0,75, до 0,95. Тобто Intersectional Reunion має бути більш рівний, ніж там цей трешхолд. Бачите, Perfect Localization – це якраз про те, що якщо ми ставимо такий трешхолд, то у нас буде дуже багато, наприклад, false negatives, але, можливо, true positives буде прям майже ідеальна кількість. Чим більше threshold, тим складніше, тим менше ми закриваємо очі на те, що якось картинки bounding box, ну, справжній bounding box нашим предиктором гірше накладається. Да? Тут, наприклад, ідеально, а тут вже гірше. І, відповідно, якщо ну, в такій ситуації у нас завжди є трейд-офф між двома, скажімо, між двома метриками, між precision, між recall. Якщо ми збільшуємо precision, наприклад, піднімаємо threshold, то ми втрачаємо кількість взагалі об'єктів, які ми можемо знайти. Тобто ми втрачаємо recall. Я знаю, сказав, так, якщо ми піднімаємо precision, ми втрачаємо recall. І навпаки, якщо ми піднімаємо recall, хочемо зробити якомога більше взагалі всіх об'єктів, які нас цікавлять, ми втрачаємо якість. Ми втрачаємо якісний показник того, ну, тобто, наскільки наша модель добре ідентифікує класи, чи можливо взагалі на те, що треба ідентифікує, це ми ставимо під загрозу. Завжди є такий стандартний трейд-офф в цій задачі. Ну і взагалі задачі класифікації.
Ми трошки заглибимося в все ж таки, як обраховується mean average precision. Уявімо, що у нас є задача знайти всі машини, автівки і пішоходів на якомусь там перехресті, ну просто на вулиці. От у нас є така картиночка гарна, тут бачите машинки, є, можете поки що порахувати, скільки є машин. Ну, я особисто бачу 6, здається, да, 6, і пішоходів тут. Ну, побачимо. Один чи не один. Давайте подивимось. Оце наш ground truth, тобто на 5 машин, давайте так. Але все ж таки там мені здалося. Я сподіваюся. І ще ні, да. Це у нас, до речі, тут помилка, кажу зразу. Тут дві машинки. Це я просто про це і кажу, що я добре пам'ятаю це з минулого року, я це ще розказував. Тут, по суті, має бути дві машинки, ну, два варнінгбокси, Ground Truth, правдиві. Все одна, бачите, в неї корпус, вона трошки застовбована, тільки фара видно. Інша машина там прям за нею, в іншій полосі і трошки далі. Відповідно, це, якщо дивитися ось так, то складається враження, що це якась оптична ілюзія, значить це одна машина, але це не так, насправді. Ну, тут чітко видно, що дві машини, дві автівки, і тут у нас одна автівка і один пішохід. Є у нас така картинка, є така розмітка, наприклад. Давайте подивитися, як взагалі рахувати, рахувати detection, maybe, detection. Подіємо, що ми зараз прогнали за нашим детектором і отримали наступні predictions, бокси. Відповідно, світло-жовтенькі, ну, такі оранженькі бокси – це для автівок. Червоненькі це для людей. Що ми з вами бачимо? Ну, зразу видно, що тут щось дивне відбувається, там явно немає ніякого авто, але наш детектор видав, що там є авто. Це false positive. Тут в нас теж зовсім не людина, якийсь стовпчик, і далі зрозуміло, подумала, що це людина. Це false positive. Помилка першого типу в обох випадках. Ну, уявімо, що ось тут у нас одна машина, поки що для прикладу, думаю, так буде простіше. Ну, окей, її знайшло. Але ось тут є нюанс. Ось тут, наприклад, у нас є друга машинка, да, бачите, це задня, це торчить. Її не знайшла модель, і, грубо кажучи, допустила помилку другого типу. Тобто бувся false negative. Давайте тепер дивитися, як це все врахувати, чисто з інтуїтивної точки зору, ручками, врахувати метрики. Значить, що у нас є? По людині recall. Recall, знову ж таки, метрика, яка відповідає за те, наскільки об'єктів, які нас цікавлять, ми знайшли з певного класу серед усіх максимальних. Тобто, якщо тут було б 10 людей, ми знайшли б одного, рекол був би 1 десята, 10%. В даному випадку ми знайшли одну людину з одної, ну, правдиво знайшли, да? Да, ми, звісно, зробили овершотость тут, але це не зовсім про це інша проблема. Ми знайшли одну людину з одної, відповідно, рекол 100%. Precision. Щоб зробити такий рекол, да, ми не ризикнула і припустила, що тут теж є людина. Відповідно, у нас є два припущення, що є дві людини, лише одна із них коректна. Лише тут у нас людина. Відповідно, одиниця на два, да? Одиниця на два це наше посіжа, 50%. Далі давайте дивитись. По машинам. У нас є, розберемося також, що таку з реколом. У нас є три машини, які правильно були ідентифіковані. Ну, уявімо, що. Чекайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. От тут зараз трошки конфлікт, я згадаю. Ну, уявімо, що у нас машин 5, да? Ось тут. Тут одна машина, тут дві машини. От тут припустимо, що одна, і тут теж припустимо, що одна. Добре. Ну, модель нас зловила, насправді. Я щось не зрозумів. А, все ж таки. Навіть жовтенький предіктор у нас тут один. Добре. Що у нас тут є? У нас є загалом 5 машин. Ну, і ми, що ці дві склеєні, хорошо. Ми знайшли лише. Я так припускаю, що 4 з них, бо тут помилка, так. Да. Тут у нас слайд, насправді, треба було переробити. Я цього не зробив перед заняттям, але менше з тим. Ми це зараз ще раз перерозберемо, можливо, запишу в пейнті або ще щось. Дивіться, у нас модель, дивимося на prediction, жовтенькі бокси. Ось о, раз знайшли машинку, два знайшли машинку, три пропустили. Потім ось тут теж знайшли, ну, уявімо, що там вона одна, окей, три знайшли, і все четверта, чотири знайшли. То ми знайшли чотири машини з п'яти. Рекол у нас буде 4 п'ятих. Не 3 п'ятих, а 4 п'ятих. Ну, але взагалі, якщо говорити
прям надзвичайно точно, то ось тут дві машини, і відповідно всього їх шість. Ми цю не знайшли окремо, у нас буде рекол 4 шостих. Тобто 66%, мовно кажучи. Далі з приводу Precision поговоримо, наскільки у нас точно означає наш детектор, чи це машина, чи це ні. Чи це не машина. Тут у нас машина окей, супер, тут у нас машина теж добре, тут відповідно. І дивіться, тут є нюанси. Чи дуже гарне питання постає, чи рахувати машину, яку не знайшла, яка не потрапила в рекол. Detection модель її не залейбла взагалі як потенційну машину, ви втратили рекол, це понятно. Але чи втратимо ми Precision? Як ви думаєте? Це питання до вас. От чи буде враховуватися оця помилка на реколі, ще й помилкою Precision в метриках? То якісь ідеї, Артем, колега ваш. Поки складно сказати. Да, складно Ну, сказати. Average Precision точно втратиться. Ну А да. от Precision. Ну, якщо з точки зору такої логіки, ну, наче не повинен. Да, з точки Чому зору він не знає? логіки, наче не повинен. Ну, давайте подивимося. Precision. Насправді. False positives. Знову ж таки. 1, 2. Да, знову ж таки. Ну, тут попереджую, нагадую, що тут слайд з помилкою, ще старою, старою. Але загалом, дивіться, false positive – це оцей екземпляр конкретний, це те, що впливає на precision. Рахується precision від total кількості жовтих боксів. Ну, по машинам, якщо ми дивимося. Тобто у нас боксів раз, два, три, чотири, п'ять. Precision у нас буде максимальна кількість елементів Precision це 5, тому що у нас 5 боксів було. Відповідно, скільки з них правдивих? 4. Ось тут у нас 2 правильних, так? 2 правильних жовтих бокси. І тут у нас 2 правильних жовтих бокси. Ми уявимо, що там поки що там одна машина тут. Цей бокс повністю абсолютно out of the woods неправильний. Тому false positive у нас тут лише один. Precision буде рівний 4-5, 80%. Оцей car, оцей, те, що ми не знайшли, те, що ми вже втратили на реколі, на Precision ніяк не впливає. Відповідно, от ще раз згадаємо, рекол в нас 4 п'ятих або 4 шостих, ну да, по машинам. Precision в нас просто 4 п'ятих. Тому що ну, лише один false positive. Сподіваюсь, зрозуміло. Ну і да, досить інтуїтивно, в принципі, це все звучить. Можна питання? Да, звісно. Але ж це залежить від типу NMS, який ми обираємо. Чи це завжди буде однаковою поведінкою? Ну, да, до цього ми ще дійдемо, але взагалі ну, обрахування метрик відбувається вже після застосування NMS супресії. Тому там простіше, Тобто, скажімо. якби був NMS якийсь кастомний, то відповідно могла б бути інша поведінка Precision. Звісно. Наприклад, у вас ви зробили якийсь. Ви використали там три різних NMS. Один там, всі три мають різні алгоритми, якісь підкапотні. Відповідно, після одного у вас залишилося багато false positive, після іншого багато false negative, ну більше, наприклад. Там третій себе прибирав, відповідно, там, можливо, і те, і те постраждало, але не так сильно. Відповідно, у вас будуть різні результати precision recall і різні результати MAP. Ну так. Давайте подивимося, як це відбувається загалом по боксам, по інтерсекшену. Да? Що у нас тут є? У нас є вид оверзотоп, так мовити. Ну, не зовсім оверзотоп, але просто дивимося, наскільки сильно гарно накладається bounding box для того, щоб порахувати наш славносвісний intersectional reunion. Просто дивимося, що дає, що в чому, які тут накладання і так далі.
Дим. Ну, добре. Ну, такі славненькі темно-зелені – це наш ground-truth для машин, світло-зелена для людини, жовтенькі – це предіктор для машин, червоненькі – предіктор для людей. Давайте дивитись. Якщо у нас є threshold, уявімо, що у нас є threshold по скору, по тому, скільки модель впевнена. Це не threshold, скажімо так, intersection в районі, ні. Це threshold саме кожна модель, да, detection модель, вона вдає, крім того, що вона дає бокс, вона видає, якщо цей бокс пройшов там, да, там, скажімо, всі свої етапи, відібрався, модель видає по ньому, окрім координат, окрім лейблу, видає також якусь ймовірність, з якою вона впевнена, і confidence, що цей бокс дійсно таким є, ну, цим об'єктом. Давайте подивимося. Модель у нас тут дуже гарно видно, що тут вона от прям впевнена, що це машина, прям дуже хорошо впевнена, що це цим боксом. Тут, в принципі, теж 87% супер. Тут вже йдуть якісь сумніви, але все ж таки, ну, більш ніж половина, окей, добре. Далі у нас тут є цей ліс, тут вона зовсім не впевнена, що машина, 33%. В принципі, як і лісу, тут ще гірший confidence, що то все ж таки машина, ми поки не знаємо. Тут, відповідно, для людини дуже непоганий confidence, хоч і не ідеальний, 73%. Все ж таки, вона думає, що це людина. Можливо, тому що Box дивно бере людину не загалом, типу повне тіло, а трошки обрізає там ногу, трохи руки, да? Можливо, через це, ну, наприклад. Я просто поясню, чому можуть бути такі цифри. 27% ось тут, в цей стовпчик, ну, взагалі не впевнена модель абсолютно, що це людина. Але вона все ж таки визначає цей лейбл. Ми припустимо, що ми робимо зараз лише, розглядаємо лише всі кейси, які більше за 25% по конфіденсу, такий трешхолд. Це перший із, скажімо так, фільтраційних стейджів, які є в моделі, які можна вручну налаштувати, моделі обжити так, що будь-які. Це, спочатку, це трешхолд по конфіденсу. Довімо, що ми беремо 25% плюс. Ну, відповідно, що абсолютно всі бокси підпадають під цей фільтр. Ну, ми рахуємо MAP, ну, і отримуємо все те, що ми тут порахували, да, ось те, що тут, там, да, пам'ятаєте цифри. Далі ми припустимо, що у нас буде трешхолд 50%. Ага, у нас відпадає зразу один false positive, да? Це відпадає, це підсадна людина. Відпадає та машина на задньому плані в лісі схована. Можливо, ми її не бачимо, модель бачить, я не знаю. Але в нас також відпадає і ось цей чувачок, який їде тут, з низькою ймовірністю, але все ж таки це був true positive, і тепер його немає. Бачите, threshold може як вбивати false, але також може вбивати і трошки. І це з цим треба бути обережним, якщо працюєте там в продакшені, плануєте спеціальні моделі і так далі. Тепер давайте порахуємо precision recall для цього кейсу, коли ми пофільтрували по 50%. Дивіться, у нас є, знову ж таки, один, два предікти на машині, і ще третій предікт теж залишився. Тобто у нас вже йде три машини, супер, але всього на картинці їх, ну, і може п'ять. Precision буде, recall, точніше, буде, поки що з машин почнемо, теж тут буде коректно, 3/5. Ну, знову ж таки, за умови, що тут у нас. Ну, про розмітці у нас розмітка така, хорошо. Все, я закрию це питання. Зараз не завжди. Precision, відповідно, давайте дивитися. Рахується не в рамках рекола, щоб ми там щось пропустили. Да? Він рахується в рамках наших стверджень, що це машини. Тобто, це машина, машина. Ми її запредіктили. Супер, це машина, машини. Далі тут у нас теж машина, жовтий наш предікт. Тобто всі три наші. Припущення, моделі, точніше, припущення, що це машини, вони правдиві. Вони співпадають з ground truth. Відповідно, precision буде 3 з 3 або ж одиниця. Ось так, сподіваюся, зрозуміло. Ну, з людиною це просто. У нас є один бокс, одне співпадіння, precision recall, ідеальний одиницю. Таке теж буває. Ну, зазвичай, коли такі кейси, такі тестово екземплори. Далі у нас є threshold, уявімо, 10%, ми його зменшили. А у нас з'являється, скажімо, ще якісь detection додаткові. Да? Давайте подивимося, що взагалі відбувається. Тут у нас, по суті, тут все повернулося до норми, як було. Тут, в принципі, частково теж, да? Ну, якби повернувся наш цей стовпчик, але дивіться, що відбувається. У нас повернулася, ну, машинка, це зрозуміло, але у нас повернулася ось ця штука, те, що з'явилася взагалі. У нас тут машина, яка з 15% ймовірністю, ну, вона вважає, що це дійсно машина. І це так і є, це окрема машина, яка просто ховається позаду. У нас тут чистий, прекрасний випадок оклюжену, тобто затулення якимось переднім об'єктом заднього об'єкта. І модель все ж таки не його виділяє з таким низьким трешхолдом.
Ну, але також, крім цього, до нас залітає цей персонаж, який, можливо, чимось здався схожий моделі на, ну, типу, для моделі на людину, да, схожий. Оцей знак кросінгу 15%. Але все ж таки пройшов. Ну, давайте порахуємо тепер цю ситуацію, що в нас тут. Почнемо, давайте быстренько з людей. У нас тепер є, скажімо, три предикти на людину. Precision так само, отже, Recall так само одиниця. Ми знайшли всіх людей на картинці. Да? Оце Recall, ну, якщо проще кажучи, відповідає на питання, скільки об'єктів ми знайшли на картинці із усіх. Це якраз оця повнота обсяг. Precision, бачите, вже поїхав вниз, тому що у нас стовпчики, цей знак переходу, вони тепер негативно впливаються, false positive впливають на Precision. Precision у нас тепер ходить там не одна друга, одна третя. Плюс false positive додався 33%. Ми тепер по машинам подивимося. Окей, давайте рахувати зліва направо. Ось у нас машина раз, хороша. Да. Давайте краще так. Ось у нас раз машина true positive. Далі, тут машина true positive. Ось ця маленька машина true positive. Ось ця машинка теж true positive. Ну, тому що там bounding box впадає начебто. Ну, уявімо, що true positive. Ось тут в нас ситуація теж true positive. Тут у нас false positive, чистий абсолютно. Відповідно, це ми зараз вам подивилися на precision. Тут у нас же 16 десятки, ну так. Да. Я не знаю, чому тут 4 шостих, знову ж таки, але тут в чистому вигляді. Ну, можливо, тому що тут ми йдемо до цього, я не знаю, чи подивимось, чи ні, на інтерсекшному рівні, але тут занадто, бачите, малий перетин в боксах. Тобто ця частинка, вона, ну, третину займає цього бокса, не більше. Інтерсекшному рівні, мовно кажучи. Тому фільтрується. Можливо, через це тут був різкарт. І, відповідно, Precision постраждав. Але тут має бути, по суті, якщо ми там візьмемо це, відкинемо, має бути 5 із 6, 5 шостих. Ми зробили ставку 6 машин на картинці, але спрацювало лише 5. Відповідно, 5 шостих буде Precision, Recall будуть всі машини, ну, на мою думку. Якщо ми знову ж таки відкинемо цей момент, там, це Intersectional Union, то у нас всі машини були знайдені. Раз, два, три, чотири, розумієте, і п'ять. Recall 1, Precision 5-6. Може бути така інтерпретація, може бути інтерпретація, що оцей бокс все ж таки, ну, не має достатньої впевненості по джакарду, саме по оверлапу, і через це ми його відкидаємо. І тоді страждає і Recall на 1, і Precision. Це буде Recall мінус 1-5, Precision мінус 1-6. Сподіваюся, that's clear. Давайте питання ваші. Що є? Це зрозуміло? Тоді давайте хоч якийсь фідбек, бажаю, щоб були якісь більш інтерактивні лекції, бо я підозрюю, що щоб ви не сумували, не скучали, щоб ви якось, можливо, інволилися в процес. Може, трошки пізніше питання виникнуть. Зараз поки обдумуємо так. Окей. Хорошо. Тоді. Давайте дивитися, що у нас тут. Більш детально про протісані Precision і про Recall. Взагалі, якщо ми збільшуємо threshold, о той самий, ну, ви зрозуміли, про який оці відсотки збільшуємо, там ставимо вище, то в нас збільшується Precision. Тобто, логічно, що ми викидаємо якісь зайві кейси, і потенційний Precision рахується від того, наскільки модель, скажімо так, у певних кейсах вона впевнена, вона робить менше ставок, менше фішок кладе на стіл. Ну, якщо ми там граємо в покер якийсь умовний, вона робить менше ставку загалом, але вона більш сейвово грає, менш ризиково. Precision виростає. І навпаки, якщо ми зменшуємо threshold, то у нас, ну, да, Precision падає, це зрозуміло, зворотній порядок. Але в нас, коли ми зменшуємо threshold, у нас збільшується recall. Ми більше шансів беремо серед усіх можливих нам даних якихось opportunities. Знову ж таки, аналогія з Poker Table, що ми, ну, там, не знаю, збільшуємо. Хоча це не зовсім доречна гра.
Ну так, да, давайте візьмемо рулетку, да, рулетку. От у нас, якщо ми беремо Precision, да, беремо, це ми граємо в high-end, low-risk game. Тобто ми просто там ставимо точечно, не, там, не розпиляємося, граємо чорні, граємо червоні, всякого такого. Знову ж таки, тоді у нас точність може бути хороша, якщо ми зловимо те, що нам треба. Ну, зрозуміло, там випаде нам чорний. Якщо ж ми будемо грати в якусь, скажімо так, в більш совільну гру, да, більш таку ризикову, це у цей момент, коли ми зменшуємо трешхол, зменшуємо обмеження, які ми собі ставимо до того, щоб прийняти якусь дію. Тобто рекол у нас збільшується. Ми ставимо, наприклад, потенційно можемо там виграти на червоне і на цифру 18. Але ну, не факт, що це буде. У нас зазвичай будуть false positives, у нас впаде precision, але у нас буде recall більше. Ми будемо з більшою ймовірністю вигравати, якщо нам повезе, звісно. Тут та сама ситуація. Якщо зменшимо threshold, recall зростає, ми просто бачимо більше об'єктів. Модель бачить і пропускає більше об'єктів. Відповідно, більше шанс зробити помилку. Precision, щоб впав, є більше шанс. Тому що у нас буде false positive, якщо ми впустимо якісь маленькі thresholds. Тому треба завжди дивитися, як це працює. Ну, на увазі конкретно вашому університеті. Що ми маємо тут? Просто графік красивий Precision Recall QR. Тут гарно видно для різних класів, як це працює. У нас по X-ам Recall, по Y-кам Precision. І бачите, да, якщо у нас Precision великий, то Recall маленький. Якщо у нас, ну так ідемо симптотично, якщо беремо до класа 1, наприклад, цю оранжеву лінію. Десь тут у нас є точка Optimum. Де найкращий трейд-офф іде між Precision і Recall. Досить високий там 0,9 там, чи 0,93, тут 0, там, 0,9. Найкраща ситуація. Але це не для всіх класів так. Десь це раніше починається деградація між Precision і Recall і так далі. Тому треба дивитися і завжди розуміти, що якщо ми збільшуємо одне або максимізуємо там одне щось, то інше падає. Да. Це ми вже бачили з вами, що average precision, це ті бокси пораховані, вони, ну, по суті, визначаються як average detection precision, тобто точність саме детекції, precision detection, так, щоб не подати за accuracy, під різними реколами. По суті, да, що це означає? У нас тут вже немає трешхолдів, ми щось про них трошки забуваємо. Але в нас з'являються наступні формули. Наприклад, у нас є 11 класів. Ми просто сумуємо, робимо обрахування average precision для кожного класу і усереднюємо. Причому, дивіться, причому там йде зваження, замір самої метрики AP, він відбувається під різними реколами. Тобто там є точно рекол 0,4, рекол 0,8, рекол 1, який буде, ну, типу, мати. Який буде там Precision, і відповідно звідти ми будемо рахувати усереднене значення. Да, ну там є трешхолди поки забути. Це вже трошки конфігурує, але давайте трошки далі зараз подивимося на приклад. Сподіваюся, на прикладах, сподіваюся, стане незрозуміліше. Мін average Precision. Щоб порахувати, нам ще буде алгоритм, не переживайте, тому що розглянемо. Я маю на увазі по MAP, що до чого є. MAP, да, у середній абсолютно всі пресіжени по кожному класу або ж обрі категорії, да? І зазвичай, да, це основна метрика для evaluation. У нас є та сама сума по кожному класу, AP поділена на кількість класів. Отримуємо mean average precision. О, да, це те, що я казав. MAP calculation steps. Давайте трошки быстренько роздивимося цей слайд, потім, якщо задасте ваші питання, і будемо далі рухатися. Перший крок для побудови, ну, тобто для конкретного врахування MIP, нам треба проходити швидку average precision для кожного класу. Тобто для кожного нам треба просто наші бокси, які модель видала, і правдиві бокси JT і prediction для кожного класу. Далі ми фіксуємо threshold score, ну, score або ж confidence. Пам'ятаєте те, що було, по суті, те, що фільтрувало, наскільки ми пропускаємо певність моделі. Будемо брати лише prediction бокси, ті, які мають гарний скор, який вище нашого трешхолду. Це може бути більше ніж 25%, більше ніж 50%, більше ніж 75%, або навіть більше ніж 10%. Ну, в принципі, є різні кейси. Після цього ми це фіксували, відібрали лише гарні бокси.
Бо якщо не говоримо ми ні про які non-maximum suppression, всім зачекаємо, те, що Артем питав. Крок 3, це такий важливий, важлива частина, якщо вона виділена. У нас є схожість між Ground Truth Prediction нашого боксу. Ми її рахуємо за допомогою Intersectional Reunion. Порахували. Ну, наприклад, тільки це дивіться, це робиться глобально. От у нас є там 11 класів, чи ні, давайте так, не класи. Наприклад, у нас є 9 ground truth боксів. Да? Це те, скільки є на картинці ну, дійсних об'єктів нам цікавих. 11 предікшенів. Відповідно, ми робимо просто повністю перебираємо всі можливі варіанти, тобто 9 на 11, 99 обрахувань IOU. Відповідно, це трошки, ну, на перший погляд, так воно дійсно є, воно субоптимальне. По ресурсам, по часу, з цим ще там придумали алгоритми, як з цим боротися, вони є, ми про це поговоримо. Але поки що у нас такий підхід в лоб, гріді підхід, де ми попарно рахуємо кожен ground truth з кожним prediction. Отримуємо 99 значень intersectional reunion. Далі, ми знаходимо, бачимо кожен JT, Ground Truth, бачимо з prediction, відповідно по IU, наприклад, да? Ну, це логічно. Для цього просто сортуємо пари по IU в одному порядку для кожного Ground Truth. Забираємо топ-пару. І це все. Тобто, виходить, два prediction просто відпадають. Не знаходять собі пари, тому що, ну, камон, false positive, наприклад. Ну, скоріше, не наприклад, а точно. І на цьому кроці JT-шки наші, в принципі, отримали матч, скоріш за все. Хіба що в нас JT менше, ніж predictionів, точніше більше, ніж predictionів. Це у нас кейс, коли є false positive, оце, да, 9 JT, 12 предів. Тобто у нас є якась така сюр'єкція, певним чином. Сюр'єкція від prediction боксів до JT, якщо на JT зліва знаходяться в множинному розумінні. Відповідно, у нас будуть по-любому два false positive. Ну, якщо все там інше хорошо. Якщо навпаки, у нас буде ін'єкція із JT в prediction, наприклад, 11 боксів JT, 9 боксів нас передбачила модель, у нас будуть false negative. У нас модель щось не знайшла. Зазвичай, that's the case. Тому тут ця, скажімо так, ремарка, що якщо, ну, типу, у нас є гарантований матч, хіба що у нас false negative, тому вони не знайшли prediction відповідно. Далі, останній важливий момент це фільтрація саме по intersectional reunion. У нас була фільтрація по трешхолдам, по скорам, по впевненості, а тут у нас фільтрація по IOU, по Джакарду. Зазвичай, так, да, 0,5, 0,7, 0,9 і так далі. Якщо якийсь most likely match отут, в цьому кроці, да, де ми зробили парочки, він в нас має низький IOU, наприклад, 0,3, то ми його просто викидаємо. Відповідно, у нас буде знову-таки false negative, тому що ми викинули prediction. У нас стало ground truth, не змінилося, а prediction стало менше. У нас буде плюс одна помилка другого типу. Ну і все. Це така основна така навантажена частина. Далі просто рахуємо метрики scalar, true positive, false negative, false positive. Будуємо recall precision graph, також є бібліотеки, які це роблять, можна знайти. Ну, типу, матч якийсь там threshold або що, не знаю, що мова. Це все повторюється для кожного значення, ну, типу, з різних thresholdів для score. Наприклад, там, те, що ми бачимо на картинках 0,5, 0,25, 0,1 і так далі. Да. Єдине, що ну так, да. Можна справді альтернативно зробити найменший score threshold ось тут, да, і порахувати попарно bounding boxи з, ну, типу, prediction з ground truth, порахувати, ну, типу, для того, щоб відфільтрувати prediction boxи, базуючись, ну, типу, лише на скорі. Не на IOU, а на скорі лише. Це, типу, скажімо так, трошечки альтернативний підхід, можливо, трошки загумний, можливо, ні. А це має право бути. Зазвичай традиційна практика, що спочатку фільтрують по
Трош холду це повільніше, тому що потім треба тут ще порахувати купу всього. Порахувати Intersectional Reunion, це теж час займає. Але в цілому має сенс. Ну, стандартно, знову ж таки, тут фільтруємо по трешхолду, фільтруємо по IOU, супер. А тут можна зробити це все одразу після трешхолду, так що низький трешхолд знати. Далі ми, в принципі, просто передаємо на вихід інформацію, ну, типу, в таплі, в кортежі, спочатку трешхолд, який був, і потім Precision Recall. І потім, да, ну це те, що ви зафіксували, трешхолд, це що був кроці 2 для кожного кейсу. Тобто ви проганяєте алгоритм для різних трешхолдів. Наприклад, від 0,025 до 0,35 до 0,55 і так далі, там пару експериментів кидаєте, наприклад, і потім кидаєте отакий ліст таплів, що там з Precision Recall, з яким трешхолдом. І відповідно, ну це я розказую просто про вашу домашку, чому така детальна, такий детальний розбір, це у вас в домашці буде на цьому тижні. У вас також. Да, у вас є така штука, як ну, взагалі монотонність. За це почитайте окремо, але у вас є така штука, як монотонність, і вам треба зробити, ну, можна буде опціонально зробити корекцію вашого графіку, а Precision Recall, да, dependency. Саме відповідно до монотонності, типу, як воно спадає, зростає і так далі. Там теж є штука, яка це робить, інструмент, тому з цим проблем не буде, думаю, якщо захочете цим зайнятися. Precision Recall знайти, ну, типу, для різних рівнів рекола. Що це мається на увазі? Пам'ятаєте, ми з вами порахували лише AP, а це було AP. Ми порахували для того, щоб порахувати, ну, повернули таку штучку, класно, це є Precision Recall. Але тепер, для того, щоб фіналізувати цей AP, нам треба взяти різні рівні реколу в вашому графіку. Ну, просто взяти відповідник, зробити, грубо кажучи, маппінг на графіку або на вашому там, датафреймі. Якщо у вас буде рекол 0, який у вас буде precision? Записали. Якщо рекол 0,1, який precision? І так далі до 0,9, 0,1, отакий там по децилям розбиваєте, дивитися, які у вас будуть відповідні Precision. І потім у вас буде врахування average precision. Ну, там по формулі, пам'ятаєте. Після цього рахуйте просто індивідуально для кожного класу. Просто в класі, три класи у вас буде. Рахуйте для трьох класів average precision, сумуєте, ділите на 3 і отримуєте MAP. От це, в принципі, все. Ну, і відповідно, так це виглядає. Бачите, якщо у вас є precision, Recall tuples. Я, звісно, не знаю, напевно, чи це тут мається на увазі Recall чи Precision, але окей. Ну, припустимо, що це Precision, тому що у нас це так називається тапли. Якщо там Precision такий, то Recall такий. Якщо Precision такий, то Recall падає. Ну і так далі, так далі. Там. Чим більше, тим краще для усереднення загалом Average Precision. Чому називається метрика Average Precision, думаю, ви вже бачите. Вам треба просто взяти оці всі значення, які будуть отут, да? Find the precision at the given recall levels. Взяти різні реколи значення і порахувати середній precision. Просто всередити. Після цього порахувати для кожного класу і собі на кількість класів поділити. Це у вас буде MAP вашої моделі на конкретні задачі, наприклад, з трьома класами. Ось так. Давайте, можливо, зараз вже зустріли до питання, бо ще будете там, якщо виникнуть цього, там думайте. Краще запитати зараз, ніж потім сидіти довше розбиратись. Це я кажу одразу зі свого досвіду. Буде багато інформації, я розумію, але що поробиш? Я вам дам трошки часу. Якщо раптом якісь питання будуть, питайте, якщо підемо далі. Окей. Ну, у вас ще будуть відео з поясненнями, якщо що, там, то думаю, не проблема розберетися. Давайте дивитись далі. У нас по часу. Окей. А тут з приводу 0, map 50 також є інформація. Це map 50, map 95. Map 95. Чи... Map 50 – це якраз ця частина, з якої беремо IAU cutoff.
Якщо метрика, ну, типу, якщо ми беремо map 50.5, це cutoff 0.5. Якщо беремо метрику map 0.5, А, проміжок да, все побачу. Угу, 0.5 окей. ре 0.95, то там йдуть різні cutoff-и, типу потім між ними середнення. Або просто береться найстрогіше. Так, нарешті те, що насправді дуже важливо, те, що Артем питав, дуже важлива штука в object detection, це алгоритм немаксимальної супресії, або non-maximum suppression, non-maximal suppression, NMS. Уявімо, що у нас є ситуація, що ми задетектили на одній картинці, на фотці обличчя декілька разів. Ну, абсолютно нормально, чому? Ну, там більший бокс, менший бокс, там взагалі великий бокс вибрали. І що нам треба зробити? Ну, відповідно, там обличчя лише одне, але боксів там 5. Відповідно, ну що це таке? 4 виходить false positive, а precision 20%? Ні, ну це не годиться. Recall, це понятно, одиниця. Ми хочемо якось відфільтрувати ці зайві бокси, які redundant, такі надлишкові. Ми використовуємо якось емпірично, пробуємо перебрати, я не знаю, наші бокси, знайти спосіб описати, можливо, там intersection of reunion або ще щось, для того, щоб їх якось прибрати. Це така перша інтуїтивна ідея, яка приходить в голову, коли треба відібрати серед цих всіх боксів лише один найкращий. Ну, типу, ось тут демонстрація, бачите, зліва багато червоненьких, справді зелених. Після алгоритму і до алгоритму. Non-maximum suppression – це, відповідно, це техніка object detection. Вона, по суті, вона проходиться. Так, давайте зараз. Bounded box segregation. Ага, хорошо. Так, у нас є, скажімо так, під час детекшену у нас є різні. Ну, по-перше, слежачі від детектора, але загалом є енкори, ті самі опорні пойнти, які досягають, які дають нам ці кандидатні бокси на prediction, яких потім багато, які треба якось подавити, подавлення, метод подавлення. По суті, у нас там є, відповідно, сусідні ці боксики, да, або ж відкники, вікна, Neighboring Windows, які генерують, вони можуть мати дуже схожі, ну, типу, confidence score по detection. Тому, типу, якщо ми ставимо threshold по скору, да, по конфіденсу, то вони у нас не прибираються. Це погано. Для цього використовується NMS як постпроцесінг. Тобто ми задетектили всі об'єкти, ми ще не рахуємо метрики, ми просто використовуємо отакий ботлнек, а-ля такий зв'язуючий дзвіно між тим, що видає модель, і між обрахуванням метрик ми вставляємо частинку з NMS, яка фільтрує якраз ці всі зайві бокси. Тоді вже робимо detection evaluation. Спочатку NMS взагалі не завжди використовувався. Ну, в принципі, тому що тоді ще не було чіткого формулювання в 20 столітті, в другій половині, чіткого формулювання того, що має бути на вихід в object detection системи, які бокси, скільки, precision recall, було чітких формулювань, тому з цим були проблеми. Але останні 20 років, да, дійсно, цей алгоритм став невід'ємною частиною будь-якого object detection, але будь-яких моделей, що працюють з bounded боксами. І, в принципі, є три підчастини, так що три види методів, на яких базується NMS, що в основі лежить. Це greedy selection NMS та bounded box aggregation, і саме навчання, навчити як окрему модель машинного навчання робити non-maximum suppression з лейблами, там, з регресією, там, з класифікацією, який хороший, нехороший бокс і так далі. Зараз ми швиденько їх розглянемо. Так розвивався NMS. Бачите, ще з 90-х, там, кінця 90-х років були вже, там, понятно, Viola Jones детектори з'являються, які використовували підхід bounding box aggregation, тобто якось усереднювати bounding бокси, вибирати з них лише той, що треба, і все. Ну, тобто стискати, умовно кажучи, все в якесь одне єдине ціле, якимось логічним методом. Бачите, там є також традиційні greedy selection методи знизу, ну, ось hog detection, face detection, це ще там класичніші часи. Але, як бачите, пізніше вже там пішов DPM, RCNN, SPPNet, FastRCNet, то бачите, всі ту стейджі, але потім з'являється і YOLO,
з'являються SSD Advanced Detectors. По суті, вони всі використовують традиційні gradient selection методи, які перебирають, який же бокс найкраще описує ground truth із цих всіх кандидатів, мовно кажучи. Відповідно, є ще більш нові штуки, які можна окремо було б виділити з моделей нетрадиційних, такі як Overfit, APS-NMS, MAPC, такі це були ще на тих конференціях 14-х років, да, дійсно речі. Я за них мало знаю, але це теж, по суті, агрегація по унібоксі, трошки інше просто. Єдине, що прям така цікава штука, щоб можливо було б вам найцікавіше, хто ще не знав, не працював з NMS, хто працював, точніше, хто не працював, теж буде цікаво. Я думаю, це Learning to NMS, тобто прям був пейпер в 16-му році на CCB, да, де чуваки запропонували робити типу окрему модель, яка навчатиме розрізняти, який бокс хороший, який поганий, end-to-end DPM, struct detect. Ну да, це все було. І по суті, бачите, зверху схемки, що тут взагалі відбувається? Ось в гріді в нас просто є 4 бокси, ми їх перебираємо і беремо найкращі за великі ресурси. Bounding Box Aggregation, по суті, у нас є 4 бокси, ми якось їх мерджуємо один з одним. Це способи, які насправді досить розповсюджені. Вони є в багатьох бібліотеках в API, типу, ну і загалом в моделях використовуються. Ну, я знаю, як зараз, насправді, я детекшн дуром не займався, але свого часу я саме агрегацію використовував. Ну і Learning to NMS, як бачите, у нас тут є, типу, якийсь проміжний learner, цей learner, який бере на вхід якісь кандидати, бере там ground truth і якось апроксимує, який же з них найкращий. По суті, з точки зору навчання, воно складніше, звісно, тому що треба навчити окрему модельку це розрізняти. Але з точки зору оптимальності, якщо ми її навчили вже, то це набагато більш оптимально з точки зору ресурсів, ніж greedy selection. Бо greedy selection прям перебирає там, це може бути, щоб ви розуміли, тут може бути не 4 бокси, тут може бути 154 бокси. В чому вся проблема greedy selection? Що треба з кожним порівняти, який хороший, який нехороший, потім ще будуть колізії, треба ще раз вирішувати. Ну, загалом це велика проблема. Бо, ну, звісно ж, ми ніколи не знаємо, скільки на вихід нам дасть модель bounding box кандидатів, навіть на якийсь один ground truth. Ну, ще були greedy selection з імпрументами. Там софт-варіанти, софт-NMS, фітнес-NMS, да, це, скажімо, там були алгоритмічні підстави для того, щоб вважати, що вони краще працюють, ну і вони краще працюють і швидше, ніж просто гріді алгоритм. Отак розвивалися NMS загалом. Це тут 2010, можливо, зараз щось нове, я не в курсі. Да. От просто ключова ідея гріді. Для кожного сету всі детекшні, які в нас кандидати, да, overlap detection, Bounding Box з максимальним скором виділяється, а в принципі всі інші бокси просто прибираються, якщо у нас є якийсь там пришхол, наприклад, 0,5. Причому цей сет може бути маленьким, може бути для 3 боксів, може бути великим для 10 боксів. Типу, і так от береш, це, по суті, не попарне порівняння з Ground Truth, зрозуміло, це я так утрірував тоді. Але ну, складність досить велика. Якщо робити сети маленькі, або якщо багато боксів, свідомо, треба ще підбирати трешхолд, теж нюанс морока. Ну так, да, це, в принципі, де-факто метод для NMS, але ну, на мою думку, і Bounding Box Aggregation, якби теж гарний підхід. Gradient NMS, давайте подивимося на проблеми, які можуть бути. По-перше, ну, крім самого greediness, да, ми подивимося на те, що зліва на картинці A, на figure, у нас насправді Bounding Box, який має найкращий скор за моделлю, according to the model, він може бути не найкращим. Як бачите, він зовсім не гарно описує той літачок Spitfire чи що, якийсь британський. Хоча не там дуже схоже на Spitfire, але чомусь там голландський прапор. Ну, ладно, менше з тим. Да, наприклад, у вас є прямокутнички, які гарно описують, але чомусь його не відібрало. Такі штуки бувають, і це не дуже приємно. Далі, другий кейс, коли у нас багато машин в ряд, наприклад, або об'єктів в ряд, які до одного затуляють частково, то NMS, greedy NMS, може подавити навіть те, що у нас були true позитиви. Тобто ті машини тут у нас раз, два, три, чотири,
5 машин, воно всіх подавить. Залишиться тільки оцей один бокс великий, який просто вміщає в себе всі 5 машин. Це дуже стрьомно, якщо if you ask me. Так от у нас є проблема в тому, взагалі, що цей алгоритм не розбирається ніяк з false positive. Як бачите, у нас справа багато кандидатів, щоб бути трамваєм, трамвай лише один. І що NMS, якщо проганяти greedy NMS, проганяти через таку картинку з боксами, то ті насправді false positive вона не прибере. Вона так і залишиться. Це особисто самого алгоритму. Якось так. Bounded box aggregation. Насправді, ключова ідея полягає в тому, щоб з всього сагрегувати, козрегресувати, кластеризувати в один великий бокс, який найкращий, final detection зробити. По суті, метод повністю сприймає якусь просторову уяву, може, ми починаємо, має просторову уяву, які взаємодії між об'єктами, між частинами боксів, чому воно виділило ту штуку, да. Але, ну так, да, і в принципі, да, Віола Джонс, той самий популярний, відомий, ну, як легендарний, скажімо, перший детектор взагалі, він якраз базувався на Bounded Box Aggregation. Learning to NMS, останній підвид NMS, ключова ідея полягає в тому, щоб профільтрувати і перескорити всі наші predictions, всі наші raw predictions. І для того, щоб тренувати NMS як от частину end-to-end якоїсь мережі. Да? От end-to-end fashion network, мовно кажучи. Да, це якраз те, про що мова, що окрему модельку зробити. Ці методи дійсно вони багатообіцяючі, вони можуть боротися як з оклюзією, так і власне, з об'єктами з великою щільністю на картинці, на відосі. І вони точно, ну, типу, мають досить великий edge, хоч вони складні з точки зору якогось підходу архітектурного, концептуального, але ну, вони краще працюють, ніж класичні handcrafted NMS методи. Це те, про що от ось тут мова. BB і Bounded Box Aggregation і Greedy Approach. А, да, тепер поговоримо. Давайте так, чи по NMS є питання якісь? Можливо, щось треба краще зрозуміти, як це для чого це використовується або що. Все ясно. Добре. Тоді у нас все, в принципі, з такою технічною частиною. Тепер поговоримо просто про щось спокійне, лайтове, про застосування детекшену, і взагалі які задачі, які підходи і так далі, які рішення. Перша типова задача це те, що ми вже бачили, з вами pedestrian detection, ну частково. Задача, де нам треба знайти об'єкти, важливі для типу, розуміння руху людей на пішохідних переходах, на вулицях і так далі. Використовується в багатьох сферах: video surveillance, да, там, спостереження, безпілотні автомобілі, criminal investigation і багато інших застосувань теж є. Можливо, десь там на заводах, ще десь там, в принципі, на якихось вулицях спеціального призначення. Ну, загалом такі штуки. Перші детектори для подестерінів це були класичні детектори, хоги, ICF. В принципі, поклали гарний фаундейшн для розвитку далі цієї задачі. Ну і по суті, в останні роки ми маємо вже там фастер CNN, YOLO V5, V7, V8. Retina Net і так далі, які теж цим гарно, ну, гарно вирішують це питання, скажімо, цю задачу. Да, які є проблеми, які є челенджі, ну, крім складності і челенджі загалом в задачі. Педестріани, наші пішоходи, можуть бути досить маленькі. Вони можуть взагалі займати буквально пару пікселів в висоту, а це дуже мало, це все треба шукати. Hard negatives. Іноді дуже складно знайти в певних умовах, наприклад, там є бекграунди, дуже складно сприймаються мережею, або дивно виглядають люди, і, по суті, я зазвичай з такими кейсами для мережі, з ними теж треба якось боротись, бо це людина, і якщо у нас security surveillance, коли у нас треба прям шукати когось або щось типу того, це треба, нам треба ловити всіх людей, нам треба, щоб у нас був precision хороший, а recall то вже побачимо. Точніше, recall хороший, а precision вже побачимо. Тут hard negative це проблема. Також велика щільність наших пішоходів і їх затулення. От в колотехнічному датасеті, який вже згадувався в першому пункті, пішоходи можуть бути дуже великими кучками ходити, і справді
лише частина, яка не заоклюдена, яка чисто ходять самі по собі, лише 30% від всіх даних. Це дуже мало. Ну, відповідно, має бути фактор real-time detection, бо ця задача вирішується в реальному часі. Застосування задачі в реальному часі. Це яка перша задачка була? Ну, є. Вам тут ще приклади, наприклад, щоб ви розуміли, про що мова. Зліва бачите маленькі пішоходи, це взагалі є обрізані парочку пікселів, видно зразу, але це люди, не зрозуміло. Є hard negatives, по суті, взагалі щось дуже схоже, схоже, в принципі, на людей, можливо, це особливо ця картиночка або ця. Це може бути якісь білборди, або якісь там знаки, стовпи під дивними освітленнями, або цей гідрант протипожарний, протипожежний. Ну і справа є density і occlusion, теж бачите, затуляються люди. Тут відповідно троє людей, але ну, я не знаю, скільки так ми говорити адекватно. Ну, троє плюс один чувак зліва. От це от така задача. Ну, як це вирішувати? Щоб боротися з маленькими педестріанами, да, можна робити feature fusion, якось ускладнювати feature extraction, робити high resolution картинок, підвищувати роздільну здатність піксельну. І якесь ансамблювання на багатьох, на різних скейлах картинки робити. Щоб боротися з hard negative, по суті, там можна використовувати якийсь там decision tree boosted, да, там XGBoost, LGBM, не знаю. Дійсно для того, щоб ну, це як один з підходів, щоб вирішити ці кейси. Другий варіант це зробити семантичну сегментацію. Це набагато більш простий варіант, набагато більш straightforward і логічний. Ну і робити якісь там взагалі багатоканальні, різноканальні картинки, використовувати RGB, інфрачервоні, для того, щоб заштапити cross-model learning, це взагалі складна тема насправді. Але такий підхід теж є, щоб з цими hard negative боротися. Ну і occlusion і density можна боротися за допомогою механізму уваги, можливо, якось підсилювати певні частини, які відповідають за такі розбіжні фічі в великому occlusion або в великому density. Можна якось ансамблювати частини детектора. Ну, attention, тому ж таки, це те, що в зорових трансформерах частково. Ну, і загалом трансформерах, в зорових трансформерах. Да. І можна також якусь іншу функцію так використовувати, яка взагалі буде ну, повністю фокусуватися на нашому таргеті і не буде фокусуватися на середовищі, тому що оточує взагалі таргет. Це теж можливо. Да, всі задачі, в принципі, все. Це просто так, чисто overview. Послухати, відпочити. Face detection. Дуже нам всім відомий facial recognition, face detection. Це одна з найстаріших задач справді в комп'ютерному зорі, як не дивно. Ще Віола Джонс її, в принципі, вирішував. Та? І вирішує абсолютно все. І якісь емоції, розпізнавання, і, власне, зчитування біопринту, типу, чи це людина та сама чи ні. Ну, скан, да, мовно кажучи, і так далі. Фейс-свапінг. Діпфейки зараз, можливо, якийсь там ліпсінг зараз, це все теж частково завдяки, ну, завдяки в основі лежить фейс детекшн, щоб зрозуміти, щоб знайти обличчя, щоб свапнути обличчя і зробити ліпсінг, ну, типу, синхронізацію губ з якогось аудіопотоку, який не був на відосі. Можна зробити, ну, на відосі, а на стрімі на відосі, наприклад. Тут все одно треба знайти спочатку обличчя, зробити детекшн. Детекшн робиться по лендмаркам на обличчі. Їх там 50 якісь штук, ніколи не пам'ятав, можливо, зараз згадаю. Це різні ключові точки, які там повністю описують ту маску обличчя, яка цікава, там брови, ніс, рот, щоки, лоб, очі, відповідно, теж переноситься. Їх там, ну, багатенько, десь під півсотні приблизно, плюс-мінус. І, власне, використовується багато де, і в всяких апках ваших, в інстаграмах, в тіктоках, в будь-яких інших мережах, в цьому в Снапчаті теж, тому Снапчат одні з перших це запропонували насправді. Тому так, да. Крім цього, використовується там в security штуках, використовується в, да, в, ну, типу, в ретентифікації, використовується в ну, насправді, так, в будь-якому модерному сетапі з deep learning пайплайнів, тобто ліпсінг, фейсвапінг, боже, діпфейк і так далі, це все туди ж, в принципі. Ну, так, да. Ну, да, бачите, facial makeup. Зараз глянув 68.
68, так. Я пам'ятаю, десь там 64. Мені весь час різні цифри спливають з цього приводу. Дякую, дякую, Артем. 68 ландмарків. Що у нас є? По проблемам, по задачі, у нас є інтеркласна варіація. У нас є різні раси. Про раси не будемо говорити. Ну, да, там, skin colors, да, пози, рухи, вирази обличчя, якісь там типи обличчя, зморшки, веснушки, не знаю, там різні носи, очі і так далі. Всім знаємо, що люди, кожна людина унікальна. Оклюзії. Відповідно, лиця теж можуть бути затулені. Навіть якщо просять гарно подивитися в камеру, все одно людина знайде спосіб якось так повернутися, що моделька не знайде там обличчя. Це ми теж з вами знаємо. Також в реал-тайм це зрозуміло, що працювати має на embedded девайсі. І multi-scale detection, що насправді, якщо ми розглядаємо якусь задачу специфічну, теж security задачу, нам треба знаходити обличчя навіть в small scale, коли у нас камера десь висить над вулицею, нам треба знаходити обличчя хоча б до якоїсь певної розмірності і ідентифікувати їх. Це теж важливий челендж цієї задачі, це multi-scale detection. Це приклади того, що можете бачити перед собою, приклади face detection, взагалі там з фільмів, там якихось знаходити, зробити вирізку з усіх фільмів якогось одного актора, потім робити по ньому пошук в вашій якійсь ембедінговій базі даних, ну, наприклад, знаходити просто detection обличчя, потім density, crowd face detection, як бачите, знизу на фотці. Да, є дійсно інтеркласна варіація зліва, можете бачити, там взагалі прям бачите, якісь там є occlusion від одягу, є різні освітлення, різні відтінки шкіри, є якісь там маски на обличчя, маски на там пов'язки на око і так далі. Occlusion, там теж видно, в принципі, такий блюр іде повний. Multiscale face detection, це якраз про маленьке обличчя. Ну, виглядає досить справді імпресів, коли це вперше побачив. Зараз я не знаю, це картинка сі. От. Face detection, ну, як взагалі вирішувати ці проблеми? Це я просто розказую загалом, щоб ви розуміли, які є, існують методи от, боротися з їх певними проблемами, різні підходи, ну, і як їх впроваджувати, що для цього треба, які інструменти. От для цих челенджів, які я назвав щойно по facial face detection, у нас є прискорення за допомогою каскадованого детекції, ну, типу детектування. Можете почитати пейпери від Facebook, від Google, почитати face detection. Загалом вони частенько використовують там каскадний саме підхід до цього. Це по архітектурі, там основності архітектури. Насправді, так. Да. Також можна там передбачити, предіктор робити наш по якимось певному розподілу облич, да, в різних обсягах, в різних скілах, більше, менше обличчя. І потім робити детекшн типу, на певних, лише на певному сабсеті серед цих скілів. Тобто не робити там повну high resolution, да, щоб вона там багато ресурсів і часу віджирала, а зробити щось простіше, типу якийсь апсетінг там. Окей, тут оптимально, не треба нам більше, знайшли супер. Multi-pose detection, ми можемо калібрувати обличчя, по суті, для того, щоб якось прибрати нашу оклюзію. Калібрувати face calibration, можете прямо почитати за це, але це якраз допоможе з тими моментами, коли там нахилене обличчя, або там затулили око, або ще щось, і тоді ландмарки, то відно тут ландмарки не так гарно порахувалися, не змачилося обличчя з вашим. Це теж отак от по факту працює. Ну так, да, це теж, скажімо, не спосіб з цим боротися. Як працювати з оклюзіями для облич? Ну так, да, механізм уваги, який ви вже згадували. Який, по суті, буде фокусуватися на фічах обличчя, ну, типу на всіх обличчях, і менш фокусуватися на чомусь, що не інформативне. Це, по суті, ключова інтерпретація всім нами начутої уваги, що вона занулює те, що не інформативне, і підсилює те, що інформативне. Да, можна також використовувати part-based detection. Тобто, ті деякі були, пам'ятаєте, де були прямокутнички на ноги, на руки. На тулуб, на плечі, там, можливо, там на шию, на голову. Оце використовувати ті ключові ідеї з DPM для того, щоб шукати ну, обличчя саме, яке якесь там затулене. Ну, в принципі, теж, чесно, непоганий підхід. Multiscale, ну, тут або multi-resolution, або multiscale feature fusion. Тут такі підходи, тільки, в принципі, особливо з цим не поборешся.
Пробувати краще скелити картинку, працювати з нею так. Поговоримо ще про таку штуку, як текст детекшн. Да. Взагалі, текст це такий головний носій інформації для людини, і дійсно вже досить давно не був і буде, хоч у нас все діджиталізується, там, ну кажучи, там до формату взаємодії комп'ютерів там по LAN, по IP, паблік, по інтернету, але все одно буде лишатися текст, який є на вулицях, на машинах, на будівлях, те ще, які треба розрізняти для багатьох задач, локалізовувати, розпізнавати. Тому да, там, читати street signs для тих, хто там не може бачити, для сліпих людей, географічні інформаційні системи, там, знаки розпізнавати, детекція. Номерів будинків, вулиць і так далі, то, щоб робити якісь digital мапи. Я навіть більше скажу. Є така штука, яка називається 3D, Боже. 3D, ні, чекайте, чекайте. Це робив навіть це робив українець, наш особисто знаю, але. Чувачок з Одеси, який там проводив конференцію по культурному зору кожен рік, ще до початку повномасштабної війни. Я тут двічі був. У нього компанія займається щось там, Pixel, щось там. Займається вона 3D-реконструкцією світу, збудовою 3D-карт. І там якраз є ця частина з текстом, дуже прикольно. Такі є задачі, по суті, створення якоїсь голограми світу в 3D-репрезентації, щоб розуміти, що до чого як. І це теж, наприклад, дуже прикольна задача. І тут не лише Computer Vision, 3D, моделі і так далі. Тут і текст теж є, бо текст теж треба розпізнавати. Проблеми можуть бути різні шрифти, можуть бути різні мови, це зрозуміло. Може бути текст якось під різним кутом, повернутий, різна перспектива. Може бути там може бути якийсь дисторшн, якесь перетворення, яке ми разом розглядали на першій лекції, самі якесь там, я не знаю, вклідове чи ще щось, воно може робити дисторшн. І може бути досить плотний текст на картинці, на якійсь там табличці. Можуть бути якісь поломані символи, або там пропавші, відломані, заблюрені і так далі. Так це виглядає. Є варіація велика в шрифтах і в мовах. На картинці А бачите, є там є канджі, латинська абетка, є якісь картинки, купу всього, і різні кольори, різні шрифти, шесть. На картинці Б бачите різні кути, трошечки блюру йде, перспективи, ну, дисторшн перспективи повертання тексту. На картинці це досить плотний текст, там складно все одно розбирати, хоч насправді нам не здається, що він плотний, але для машини, для моделі він плотний. Як вирішувати, ну тут швиденько вже давайте будемо мало часу, 5 хвилин. Text rotation perspective можна міняти, грубо кажучи, підходити до задачі як to state detector, робити region of interest ROI, pooling layer, який, по суті, буде асоціюватися з нашим поворотом і зі зміною перспективи. Яким чином підбирати найкращий anchor box? Використовувати сегментаційну модель для того, щоб краще виділяти дуже плотний текст, дуже такий щільний, dense. Це абсолютно класна ідея, щоб збирати маску тексту політерно, а потім вже його считати. Бо detection тут не допоможе, насправді. Не завжди. Якісь сходні, типу, сусідні строчки тексту, як розрізняти краще. Можна використовувати сегментування і зв'язку. Сегментування, по суті, у нас є якась складна, багато інформації, не дам, сказав, що буде розслаблення, але окей. Менше тим, я закінчу з цим вже. У нас є сегмент, по суті, у нас є хітмапа, або ж репрезентація наших символів, які є на картинці. Яка зчитується там CNN, да? Detection далі. У нас є частина лінкінг, яка просто створює взаємодію, да, якийсь коннект між двома сегментами. І по суті, кажучи, вони належать до того самого слова в стрічці чи ні. Тобто це коли у нас надзвичайно плотна, там якась книжка чи ще щось, чи типу взагалі діаграма, білборд, тоді це якраз ця задача і треба. Ну і власне, blurred broken text можна зчитувати послівно,
і по реченню, тобто не по символьному, це як варіант. Якщо у нас різні фонти, нам треба синтетичні приклади для того, щоб збагатити модель і навчити її працювати з різними шрифтами, бо вона може їх не розрізняти. Ну, остання задача. Подивимось, сподіваюся, Traffic Sign, Traffic Light Detection, дуже швидко розпізнавати. Це просто насправді пані Надія на презентації, що там вона працює з автомобілями, з розпізнаванням, ідентифікацією. І це якраз вона фокусувалася на задачах, які частенько використовують цінники, з якими вона працювала. Розпізнавання знаків дорожнього руху і світлофорів. Ну, зрозуміло, для чого задача, для селф-драйвінгу. Є там проблема motion blur, є погана погода, різна погода, різне там освітлення і так далі. Має бути в ріл-таймі. Ну, все зрозуміло. Так це виглядає. Бачите, тут можуть бути такі стрьомні кейси, якісь оклюжени, може бути там освітлення і так далі. Може бути з цим проблеми і так далі. Ну і загалом ми вже не будемо вдаватися прямо багато подробиць. Тут remote sensing target, ну ладно, то вже таке. По суті, ще останню задачу покажу, ну ще я пишу. Є remote sensing target detection, по суті, задача, да, розпізнавання якраз знімків літаків, там, машин, наземної техніки, військової чи військової, інтерстігейшн, да? У нас є Big Data, відповідно, багато даних, великі дані, об'ємні картинки дуже з супутників. Треба робити адаптацію по домену, ну, типу, щоб розуміти, там, що нам треба зробити. Теж у нас задача детекції чиста абсолютно, і якісь оклюжені, відповідно. Так це виглядає, супутникові знімки. Я, до речі, теж трошечки працював з деякими специфічними зображеннями, не так давно, супутниковими. Ну, щось схоже на те, що ми тут зараз вами бачимо, але не зовсім. Є Remote Sensing Target Detection задача. По суті, вона складається з того, щоб знайти саме це, що нам треба, на надзвичайно, ну, типу, нетипових даних. Є там датасети, які працюють з пікселями розмірністю 24 тисячі на 24 тисячі. Це вам для прикладу. Але це ще, ну, це досить великий. GF1, да, 4,5-4,5 – це вже більш реально. І між не, щоб ви розуміли, там, є теж, в принципі, такі штуки для ImageNet, але вони обрізані. Ну, от, в принципі, і все. Все, що я хотів розказати вам на сьогодні, якраз кінець лекції. Задач є багато цікавих. Якщо вам цікавий домен object detection, можете більше покопати, пошукати щось, можливо, там працювати з цим. Загалом дуже прикольний домен, але да, він має надзвичайно велику кількість важливих застосувань, тому. Я зараз скажу і про цей слайд, і не тільки про цей слайд. Загалом має велику кількість застосувань, важливо корисних, тому його будь-якого комп'ютер віжн інженера бажано добре знати, навіть якщо там не працює, це не кажучи. Все, про домашку поговоримо пізніше. На практичній. Можливо, є питання? Або зауваження, як завжди. Якщо немає, тоді всім дякую. Зустрінемося у півгодини на практичному занятті. Дякую.